Російські телеграм-канали поширювали інформацію, нібито дрони «Шахет-136» успішно досягли своїх цілей у Києві вранці 17 жовтня. Вранці 17 жовтня Росія випустила по Києву 28 дронів-камікадзе. Загалом у місті пролунало 5 вибухів. Один із них – у житловому будинку в Шевченківському районі. Внаслідок вибуху загинули троє людей, серед них – молода пара. Жінка була на 6-му місяці вагітності. Тож фактично через такі заяви російські пропагандисти визнають, що їх цілі – житлові будинки мирних українських міст та цивільне населення. Ще російські медіа почали поширювати фейк, нібито у ніч 16 на 17 жовтня над Кремлем зійшов величезний червоний місяць. Це нібито означає, що скоро Росія застосує ядерну зброю. Усе це уже звучить як абсурд. Фото, яке спочатку поширювало пропагандистське видання ТАСС, а потім підхопили й численні телеграм-канали, ймовірно, не справжнє. Жителі Москви у коментарях під фото стверджували, що минулої ночі місяць над Москвою був звичайним. Утім, разом із поширюванням фото анонімні телеграм-канали почали нагнітати чергову істерію про те, що це злий символ. А відтак, це може означати, що скоро Росія влаштує ескалацію або застосує ядерну зброю. Так ворог продовжує стратегію залякування, аби змусити українців панікувати. Ще телеграм-каналами шириться фото, яке демонструє, нібито на квитках київського метро з'явилося попередження, що у метро вищий шанс пережити ядерну атаку. Однак це фото не справжнє. В оригінальному фото видно лише турнікети, а отже зображення QR-коду накладене і містить ознаки редагування. Зокрема, відрізняється яскравість шрифту. QR-коди у київському метро не змінювали, а Росія продовжує ядерну істерію і намагається залякати так не лише українців, але й увесь світ. Все, аби Україну примусили до мирних переговорів навіть на невигідних для нас умовах. Утім, наразі розвідка України і наших західних партнерів не бачить ознак того, що Росія готується застосувати тактичну чи стратегічну ядерну зброю проти України.